Дитина померла від переохолодження. Нову ціну на проїзд затвердили у Кропивницькому та вшанування пам'яті великого кобзаря. Про це та інше дивіться у нашому випуску сьогодні. Добрий вечір. Підвищили вартість проїзду у громадському транспорті Кропивницького. Виконавчий комітет міської ради погодив нові тарифи на проїзд. Удвічі більше платитимуть пасажири тролейбуса, а саме 5 гривень. На 2 гривні подорожчає вартість проїзду в автобусі і становитиме 6 гривень, а в маршрутці замість 5 платитимуть 7 гривень. Нові тарифи почнуть діяти після оприлюднення рішення виконкому у вечірній газеті. Знайшли мертвою дитину в Новоукраїнському районі. Хлопчик загинув через переохолодження минулими вихідними в селі Степовому. Йому було 1 рік і 3 місяці. За словами родичів, дитина сама вийшла з будинку через незачинені двері і замерзла на вулиці. Інформація за цим фактом внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 166 Кримінального кодексу України. Обставини події з'ясовуються слідчим. Коротке замикання в електрощитовій сталося в одному з корпусів наукового ліцею в Кропивницькому. Внаслідок цього виникло задимлення. Евакуювали із закладу понад 700 людей. До ліцею викликали рятувальників, але їхня допомога не знадобилася. Займання порошком загасила автоматична система гасіння. Учні повернуться до навчання, коли у школі відновлять проводку. До того часу навчатимуться дистанційно. Молодші класи були переведені в корпус молодшої школи, старші класи сьогодні переведені на навчання в дистанційному форматі. Як тільки відновиться електропостачання, діти будуть навчатися в звичайному режимі. Дві людини під час пожежі загинули в Знам'янці. Трагедія сталася о 6 ранку 8 березня. В приватному будинку горіли домашні речі. Під час гасіння рятувальники знайшли тіло 71-річної господарки та її 27-річного онука. Вогонь рятувальники гасили 1,5 години. До гасіння цієї пожежі залучались 9 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки 18-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Знам'янка. Причину пожежі наразі встановлюють фахівці. Олександрійський колегіум перевели на дистанційне навчання. Це найбільший загальноосвітній заклад Олександрії. Тут здобувають освіту понад 1500 дітей. Рішення про затвердження дистанційної форми навчання було прийнято на зборах трудового колективу. Підстава – зростання кількості хворих на гострі респіраторні захворювання. Діти навчатимуться вдома у режимі онлайн із використанням різних інтернет-платформ. Попереднє обмеження щодо очного навчання діятиме до 19 березня, хоча у п'ятницю терміни можуть переглянути. Це було не моє рішення, це було рішення колективу в зв'язку з підвищеною захворюваністю на ГРВІ. І ми бачимо, розуміємо, що захворюваність на ГРВІ прогресує як серед учнів, так і серед вчителів. Тому ми маємо на це право і було сьогодні прийнято рішення про переведення закладу на дистанційну форму навчання. Це не є карантинними заходами, це більш за все заходи на упередження, і тому ми маємо на це право, як навчальний заклад, перейти на ось таку форму здобуття освіти. Будівництво нових приймальних відділень у 6-опорних лікарнях Кіровоградщини триває. Це будуть сучасні об'єкти екстреної меддопомоги із функціями діагностики. Запрацюють вони в обласній лікарні Світловодській, Гайворонській, Добровеличківській та Олександрійській, а також у лікарні швидкої медичної допомоги в Кропивницькому. Добровеличківська лікарня – одна із 6, яка потрапила в національну програму «Велике будівництво». Роботи зі створення сучасного приймального відділення тривають за графіком. На сьогодні готовність 98%, завершити планують до кінця місяця. Загальна вартість проєкту – 11,5 мільйонів гривень. Залишилися фактично роботи по влаштуванню фасаду і так само благоустрій. Так само ми робимо великий акцент на ексклюзивність, на доступність, безбар'єрність. Вперше буде поставлено дороге обладнання. Добровеличківка отримає комп'ютерний томограф. Перший рік від народження відсвяткувала родина Четверні у Кропивницькому. Дівчатка-близнючки вже починають говорити та намагаються зробити перші самостійні кроки. На святкуванні побувала і наша Ірина Вернигора. Єлизавета, Діана, Милослава, такі гарненькі маленькі дівчатка.
В однакових дизайнерських сукнях з'явилися на своєму святі Діана, Мілослава, Єлизавета та Вікторія. Разом із батьками вони приймали подарунки від хрещених та друзів родини. Владислав і Анастасія Валіхновські кажуть, тепер їхнє життя повністю залежить від дітей. Адже це щоденний догляд та турбота помножена на 4. А у кожної донечки вже проявляється і свій характер. Хтось більш такий вразливіший, до плаче такий він, або хтось наоборот спокійніший. Він, наприклад, Діана. У нас така дівчинка любвеобильна, вона любить повніматися, поцілуватися, любить, щоб її на ручках поносили. Вікуся теж така вміє показати характер, заплаче, щоб тільки її кардинально змінилося. Тобто я думала, що ось такі будуть, а вони змінилися, помінялися. Всі поміняються теж, 10 разів. Сестричок, батьки та рідні вже добре розрізняють, хоч спочатку й виникали труднощі. Зразу так можна було не розрізняти, зараз вже так. Зразу, да. Різні. Вони різні, навіть по формі голови, по улипкам, і навіть по поведінню своєму і по характеру. Вони різні, так. Хто тихенький, хто швидший. Відтак з часом із дітьми справлятися стає все складніше, каже батько четверні. Та куди ж легше, тільки додаються клопоти всякі. Ну і приємно, то заморюєшся вже під вечір такий, о, умерти готовий. А потім воно прийде, обніме тебе, потім друге, третє, четверте, вже якось трошки легше стає. Ну фізично важко і фінансово важко. Наразі Анастасія і Владислав Валіхновський чекають на переїзд у нову квартиру. Її для родини придбають за кошти міського бюджету. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. 207-му річницю від дня народження Тараса Шевченка відзначили в області. До пам'ятника Кобзареві у Кропивницькому прийшли близько півсотні людей. Представники міської, обласної влади, громадські діячі, студенти. Перед покладанням квітів заслужений артист України Микола Ярошенко прочитав уривок вірша Кобзаря «І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм». Його живе добра слава, слава України і світ! Ясний, невечірний, тихо засіяй. Обніміться ж, брати мої, молю вас, вай. Великого Кобзаря вшанували і в Олександрії. Біля пам'ятника Тарасу Шевченку провели літературно-музичну композицію. Участь у заході взяли керівники міста та району, депутати, військовослужбовці військової частини, представники громадськості. Учасники дійства у своїх виступах наголосили на актуальність творчості митця в усі часи, а також на важливості внеску Кобзаря не лише у літературу та культуру, а й у становлення української державності. Покладанням квітів до пам'ятника присутні висловили свою повагу та вдячність великому синові українського народу Тарасу Шевченку. Щоб пізнати Шевченка, треба пізнати свою історію. Треба пізнати історію України і перш за все пізнати себе. Шевченко актуальний і донині. Це приклад боротьби за Україну, боротьби за національну самосвідомість, боротьби за національну незалежність. Це наша совість і пам'ять. Слово може бути сильнішим за зброю. Це довів Тарас Шевченко. А от чи переможе весна зиму, розкаже Марія Тарасенко у прогнозі погоди. Дуже вже хочеться, аби скоріше настала Шевченкова пора, коли співає соловей, шумлять та зеленіють сади, квітнуть вишні. Проте у погоди свої плани, а чого чекати найближчої доби, зараз розкажу. 10 березня мінлива хмарність без опадів, на дорогах місцями слизько. Вітер північно-східний зі швидкістю 3-8 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від мінус 4 до плюс 1 градусу, вночі 4-9 градусів морозу. У Кропивницькому очікуємо в день до 2 градусів тепла, вночі близько 7-9 градусів нижче нуля. Не покидатимуть нас мінуси щонайменше до кінця тижня. Чекаємо на теплу весну разом на телеканалі «Вітер».